Цілий загін тактико-оперативного реагування поліції намагається вести переговори з неадекватним та небезпечним господарем цього будинку. Але марно. Усього за годину до їхнього прибуття чоловіка накрили важкі галюцинації. Ким себе уявив – невідомо, але схопився за серп та сокиру і почав кидатися на власних стареньких батьків. Ті викликали швидку, але агресор ледь не порубав і медиків. Ти що, конструктивно розмовляєш? Ти йдеш нам на уступки, ми тобі йдемо на уступки. Красную косу положили, мы уходим. Как это не уступки? Ты нас бросишь? Вмовляння не діють. Навіжений буян нікого не чує і продовжує розмахувати холодною зброєю. На одного з патрульних кидається з серпом. У відповідь копи пускають сльозогінний газ і оточують агресора. Але буян барикадується у літній кухні. Спецпризначенці приймають рішення брати приміщення штурмом. Та під час затримання стається непередбачуване. Один із копів отримує сокирою просто по голові, але й неадеквату вирватися не вдається. Його знешкоджують, скручують та передають медикам. Виявилося, що це було чергове загострення. Чоловік вже давно стоїть на обліку в психлікарні. Чоловік вів себе агресивно та почав погрожувати фізичною розправою також і в адресу працівників поліції. На вказані вимоги працівників поліції він належним чином не реагував, після чого, керуючись вимогами статей Закону України про національну поліцію, було прийнято рішення застосувати до останнього заходи примусу. На щастя, коп, який під час штурму отримав удар сокирою, майже не постраждав. Від серйозної травми його врятував захисний шолом. На самого ж буяна тепер чекає примусове та тривале лікування у психлікарні.